Їм не спиться. І це в гарному сенсі. Для організації пам'ятного турніру з великого тенісу запорізькі ветерани обрали неділю. Перед офіційним стартом о 10 ранку спортсмени годину розігрівалися. Серед них Армен Магакян. Невгамовний, із гумором, чиї руки, мабуть, вже зрослися з ракетками. Причому, як і з тими, котрі ви бачите на екрані, так і з маленькими, призначеними для настільного тенісу. 20 років чоловік живе польотами білої кульки та зеленого м'ячика, колекціонуючи яскраві спогади з тих чи інших змагань. Найяркіше спогади, мабуть, в Болгарії ми виграли у віце-чемпіонів світу серед ветеранів, і ми зуміли, українська команда, я і парна гра це була, і ми третє місце зайняли, це була восторг. Любов до тенісу привела на моторівські корти Тетяну Пастернак. Тут вона, аби гарно провести вікенд та згадати про близького друга Миколу Степановича Щербину. Для учасників змагань це ім'я невід'ємне від їхньої улюбленої гри. На честь згаданого спортсмена турнір і було організовано. Теннисист, он был целеустремленный, очень стремился всегда достигать теннисных высот, и это ему удавалось, потому что многие ну, как бы его напарники, его противники боялись с ним встречаться по той причине, что он обычно и больше всего выигрывал. Я пришла в большой теннис именно на этих площадках. Мой муж играл с Николаем Степановичем, а я сидела и 7 лет подавала им чай. А потом однажды мне захотелось все-таки попробовать, и получилось. Збиратися для приємного та, головне, активного тенісного відпочинку запоріжці виявляють бажання щороку. Організатори турніру спробують забезпечити втілення в життя таких зустрічей. Хотів, щоб люди, які вже там виходять на пенсію, займалися спортом, для себе, любимих, уділяли час, проводили вместе время на кортах, улыбались. І от, смотрите, 9 часов утра, а люди собрались і проводять время здесь. Значить, робимо хороше діло. Тож турнір має стати черговою доброю традицією для міста, котре роками славиться як спортивна столиця України, себто для Запоріжжя. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.